Нам дали? Дали? То просто капець, що дали. Та то не всім таке дають. Ха, ясно, що не всім. Лінка! Кажи, що дали. Кнопку дали на YouTube, дали кнопку. Що це означає? Поясни людям, що це означає! 100 тисяч підписників, це дуже круто. Тут, діду, то тільки ти маєш ще кілька людей. Ні, ті ков'ятки маю мати! Ти скажи, хай їм заберуть! Зараз покажу, що це таке. Це дуже круто! А це круто! Рати! Коробку! Так, куди? Тихо! Це моя коробка! Нюхай, дай. Нюхай, нюхай. Ага. Най, дай мені. Ого, мега популярний хто?